Альпак люди приручили ще 2000 років тому. Їх тримали здебільшого заради теплої шерсті і називали «золотом імків». Але до 1990 року закони Перу забороняли вивозити цих тварин. Сьогодні альпак можна зустріти не лише в зоопарках та звіринцях. У родині австралійця Джефа вже 5 місяців живе альпака на прізвисько Альфі. Увесь день Альфі проводить з господарями, навіть дивиться разом з ними вечірнє телешоу, а на ніч відправляється у свій загін на дворі. Малюк дуже лагідний і охайний, він сам привчився до туалету. А ще Альфі справжня зірка Інстаграму. І це не дивно, адже він неймовірно милий, пухнастий та фотогенічний. Ніщо у світі не зрівняється з чарівністю однієї альпаки.